Дніпропетровщина стає ближчою до Євросоюзу серед регіонів країн, які не є членами ЄС, наша область першою презентувала себе у Брюсселі. Промисловий та діловий потенціал Дніпропетровщини, європейським політикам та бізнес-еліті представив губернатор Олександр Вілкул. Він ознайомив депутатів європарламенту та представників Єврокомісії з результатами реалізації у нас регіональних проєктів програми реформ президента та наголосив на інвестиційні привабливості нашого регіону.